Дуже тішуся, що 13 травня цього року в ювілей століття фатимських об'явлень Святіший Отець Папа Франциск мянував, оголосив єпископом-помічником для архіцезії Львівській отця Едварда Каву. Ми дуже тішимося, тому що наша єпархія є дуже велика і потребує помічників, потребує пастирів, щоб ми добре могли бути присутні в наших парафіях, бути близько наших вірних. Для мене також особисто велика радість, тому що це є з ордену францисканців. Ми знаємо, що покровителем нашої єпархії є блаженний Якоб Стрепа, а також під час комунізму в катедрі отцем пароком завжди був отець Рафал Керніцький, францисканин, який також пізніше був єпископом-мічником. І тепер також буде продовжуватися ця традиція. Також владика через свій харизм буде зміцняти, збагачувати наш дицезіальний духовенство, а також вірних. Разом з єпископом і з біскупом номінатом ми вибрали дату 21 червня, в середу, о 10 годині в Львівській катедрі.